Хочу слідуючу тезу виставити, що буде людиноподібними істотами, серійними вбивцями мільйонів українців. Ну, на заставці там верхня частина пам'ятника «Батьківщина мати», яка тримає замість щита там голову нашого другого гаранта, ну, правий руцівний меч. Хочу деякі гіпотези озвучити, щоб ви подумали. Видите, зараз все переходить з системи добро і зло, в систему природної раціональності. І фактично зараз це програмування, бажання людей, воно вже повинно підпорядковуватися новій системі природної раціональності. Відповідно, все те, що було старе, не можна застосовувати, тому що, по-перше, воно вже починає погано працювати, а по-друге, воно не дозволить відключити цю систему добро і зло. Відповідно, воно буде тягтись і тягтись. Тому що система добро і зло, вона собі відпрацювала, і послідуючі еволюції людства, вона вже не потрібна. Ну, а дуже багато елементів, які є носіями її. В тому числі якраз ці серійні вбивці. То ніколи не звертали увагу, чому ці всякі олігархи довго живуть, і такі вони як поросяцька рожевенькі. Ну, той же Кучма, 85 років, подивіться на його морду. Чому так відбувається? Розумієте, це теорія людей, які, ну, якби існують в іншому диапазоні частот. Ну, другими словами, якщо для людини це негатив, то для тих людей це виходить позитив. Ну, от хтось проклинає, наприклад, того ж Кучму, а йому навпаки. Це енергія, яка його підгодовує. Йому приємно виходить. Він не відчуває, це просто людина йому дає свою енергію життєву. І він тому і виглядає так гарно. Та не тільки він, згадайте, той же скільки, 89 років було, був такий ворог східних слов'ян, Збігнєв Бжежинський. Теж був, скільки там, і за 100 років доживали, всякі оці клани єврейські. Тому що всі вони живуть вже, вони є представниками системи зло, темної. І все, що на них генерується негативне, для них воно є позитивним. Ну от раніше як було? Ну от прийшов ворог-вбивця. Ти цього ворога здолав, ти отримав моральне задоволення, тому що ти вбив вбивцю. І от енергія збалансувалась, виходить. Той прийшов, вбив, ти його вбив і збалансувала система. Виходить, епізод ні на що ні з чим не впливає. Тому що відбувся обмін такий. І задоволення, виходить, людина отримувала. І того, що вона вбивала поганих людей, м'яко кажучи. І таке існувало тисячі років. Але останнім часом воно перейшло в іншу категорію. Ну, то в 90-х пам'ятаю, коли почали зароджуватися ці олігархи, як вони гроші заробляли. Я тоді ще спілкувався, ну багато потім вже виросли так, що було вже і бажання не було з ними спілкуватися. Ну, там завод працював і продукції випускав багато. Потім цей бізнесмен домовляється з директором, директор відказ і забирає продукцію. Ну, а зарплату людям не платять. Не платили роками. Ну, ви самі пам'ятаєте, що це було. Фактично, це олігарх, навіть початківець, він сам особисто не вбиває. Він створює умови, щоб людина померла. Відповідно, воно в неї прописується такої істоти, тому що людьми назвати їх не можна. Оскільки я пробував розмовляти, коли вони тільки починали, коли ти не розумієш, що те, що ти залишив тисячі людей без зарплати, інфаркт, інсульти, рак у людей,
Я нічого особистого. Просто бізнес. Просто заробляю гроші. А якщо вони лохи, то вже їхні проблеми. Ну, таке відношення, повинно ж бачити, до чого призвело. Фактично ці серійні вбивці, вони процвітають. Той негатив, який пробують люди на них, ну, хто розуміє, що вони вбивці, поодинокі імпульси давати, вони навпаки їх підживлюють. І от ця система, вона не повинна далі існувати, тому що вона підтримує систему добро і зло. Причому тут треба не тільки, так би мовити, душевні програми прибирати, ну, таких істот, але й генетику, тому що воно прописується генетично. Фактично їхні діти і внуки, вони сприймаються за норму, і вони вже є серійними вбивцями практично з малечку. Те, що вони усвідомлюють, що вони вбивають людей, тим, що гроші в людей відбирають, вони не усвідомлюють. Фактично тут два завдання – прибрати носіїв, як і на віртуальному душевному плані, так і на реальному плані фізичному. Тому що ДНК, вони не змінять саме. Людина може змінити ДНК за рахунок усвідомлення. Ну, наприклад, приведу вам приклад інше. Ті, що фактично саме нічого не вбивають зовсім наче. Ну, ті прихильники руського міра. От вони жили в Україні, їм не подобалась Україна. Ну, у мене в брата жінка покійна була, мати її в Сніжному жила. Вони ненавиділи Україну. Але вони тут жили і не хотіли їхати в Росію. Бо колись вони там виїхали, ще до війни, чи після війни, я вже не пам'ятаю. Бо на Донбасі жирно жилось. А там, де вони були, в селі, чи я не знаю де, там було бідно, чи голод ще був. От вони приїхали сюди, на Донбас, і почали створювати середовище, яких, до якого вони звикли. Так, да, вони продовжували жити, ну там іще приклади є. Я стикався, обід мені раз наливає чарку. Кажу, так я не п'ю, як це не п'єш? Як це ти не п'єш? А для апетиту? Кажу, так в мене так нормальний апетит. Так, да, там, виходить, як мінімум два покоління спилися. І воно вже генетично прописалося. Отака норма. І коли я прийшов з тим, що я не п'ю, для них це дико. Що якщо чоловік і не п'є. Да? Тому що чоловік цієї жінки, що мене пригощала, він спився. Я розумію, важка робота там була. Ну у них так прийнято. І вони це середовище для них рідне. І вони почали створювати це середовище у нас тут на Донбасі. Тому що під час Голодомору, яке, до речі, вони не сприймають. Мені дуже було цікаво, коли я питаю, та то видумали. Та українці видумали, ніякого Голодомору не було. Це все виходить. Вони під'єднані до егрегора цього руського міра, створеного штучно. І воно передається, в них і сприйняття вже простору йде. Так, як по цьому егрегору. Голодомору не було. Все останнє. Я хочу середовище таке, як мені подобається. Я хочу навкруги російськомовне середовище. Вибачте, це ж Україна. А я хочу російськомовне середовище. Ну такі російськомовне середовище? Ні. Я хочу на цій землі. Це моя рідна земля. Я хочу на цій рідній землі розговорювати на русском язикі. І щоб другі розговорювали. А не на от этом, короче, на українській мові. Знову ж, із-за чого таке виникло? Тому що старше покоління свою ненависть, ну от зараз, як війна почалась, ви це бачили, що було в селі, і вони тази знімали, і все, тому що тут краще живуть, чим в Росії. Заздрість. І тоді вони приходили, хай вимерли ті українці, в хати, яких вони поселялись, але вони бачили, що жили вони заможно. І в них ненависть пішла до українців. Відповідно, ця ненависть прописалась на дітей і далі на онуків. Доходило до парадоксу, що
німців сприймали як позитивних, а українців негативно. І відповідно, всі нащадки цих людей, вони вже на рівні генетики отримували програму ненависті до українського всього. Відповідно, да, от вони живуть, зараз видавили більшу частину, тому що це, як правило, представники, які на Донбасі жили, але вони все рівно, вони з тими самими залишилися. Вони несвідомо підтримують цей русський мір. Що я хочу, щоб це моя рідна земля була, але я хочу, щоб тут русський мір був. Не то, що ти сприймаєш цю природу, сприймаєш цей простір, підлаштовуєшся під простір, а не пробує змінити. Тому зараз дуже серйозні процеси йдуть, які якраз підтримують систему добро і зло. Тому що що ті олігархи, сутності практично людоподібні, що такі, кому треба в цьому середовищі створити інше середовище, вони перебувають в системі добро і зло. І вони генерують негатив. Мене часто питають, скільки та війна буде продовжуватися. Так, а скільки таких переселенців, які виїхали, але вони продовжують. Вони не хочуть вчити українську мову, вони хочуть русський мір там, де вони живуть. Їм дай середовище, їм подібне, але тут. І от уявіть, скільки їх багато. Да, їх видавили, розбомбили їхні квартири. Вони приїхали сюди на Центральну Україну, Західну Україну. А в голові в них середину залишилась ненависть до українського. І поки це буде існувати, а як же війна зупиниться? Тому що ці підсвідомо підтримують війну. Вони підтримують своїх російсько-думаючих родичів з Росії. Вони теж хочуть середовище рускоязичної тут. Тому проблем дуже багато. В цих питаннях, да, можна усвідомити не ДНК. Ну, такі приклади я бачив, коли там старше покоління – це ненависть до всього українського. Але онуки знаходять як? Ну, вони не перечать старшому поколінню. Вони обділилися, живуть окремо і спілкуються собі українською мовою. У них нема проблем. Вони цей простір почали сприймати. І вони не казяться, що тут вводять українську мову. Вони вчають мову, вчаться на цій мові. Але старше покоління, воно не може, їм прописали це генетично. І вони це усвідомлюють на мові, тому що це їхня філософія життя. А я не хочу змінюватися. От я такая, і терпіть мене такою, і що ти їм зробиш? Пиха. Як свого часу при Петрі що зробили? Ті, що з одним ес, то не до чоловіки, а з двома ес – це еліта. І от і вийшло, це були руси, русини, зробили русських, ру-есесських, це більш вищі. І багато захотіло бути цими ру-есескими. Чому в москалі ніяких русських не було? Руски тут жили, руси, русини. В західній там і досі є, береглися. А там Московія була. Але їх переконали, що це більш вища раса. Історію всю, ну ви самі знаєте, не буду повторюватися. Ну ж, пиха. Їм хотіло зверхності. Воно бидло, але хотіло панувати над кимсь. Їм штучно створили ілюзію панування. Ну, вони робили такі, коли землі захоплювали, це бидло сюди наганяли, вони тут знущалися і отримали задоволення. І оце, уявіть собі, треба оці всі програми, як і на віртуальному душевному рівні прибрати, так і генетично. Це дуже серйозно. Ну, от я згадав, колись був у мене епізод в житті. Ну, колись іще бабуся там сказала, сокиру віднесеш церкву на руйнацію юдейського егрега християнського. Я знайшов ту сокиру в 2002 році.
Вона була, і теж не сокира, а келеп, бо з одного боку там шиб був, правда, отколотий. Вся така поцюкана, видно, захищалася від шаби чи мечів. На лезі навіть скам'яніла кров була. Ну, сокира непроста. Я її помив, а з неї по одному час масло виділялося. Ну, то ікона мироточить, так і сокира мироточила. І, виходить, коли я з нею попрацював, мені почали проявлятися думки, чужі думки, пересмерті людей. Ну, перший день якось я більш-менш сприймав, але вночі було неможливо. Тому що вона одна за одною, і оця біль, фактично, якби цих людей давно нема. Душі, можливо, навіть тілися. Ну, десь ця інформація прописана, ну, може, судячи, пов'язана була з сокирою. І мені оці емоційні думки почали проявлятися. Ніч я зміг пережити тільки тому, що я заліз у ванну. Тоді ще гаряча вода була дуже гаряча. І оце тільки витримую, під кип'ятком сижу, а витримую потім під льодяною водою. І так чередував. Мене прямо розривало на шматки. Чужі думки якісь. Але коли це тисячі думок було, в мене 3 доби отаке було. Слава Богу, на 3-ю добу якраз треба було вже відносити цю сокиру. Я поїхав. А, ще коли бусь казав, там церкви ж не було. Кутакба, там церкви ж нема. Ну, мені передали, я тобі передав. А дійсно, за кілька років до того збудували церкву. У нас в Дніпрі на Мостицькому острові, невеличка. І от я під'їхав до мосту, підійшов. Вітер такий піднявся, мене довелося триматися за перила, щоб мене не здуло. От не пускала матриця, виходить. Ну, я таки тримався і дійшов через міст. Тільки через міст перейшов на острів, цей вітер зник. Я ту сокиру відніс церкву. Мені прийшла думка, що весь досвід не просто приходить. Якщо оця інформація, яка є, якщо вона стане доступна цим всім олігархам, тут виходить, щоб оцей баланс відбувся. Ти вбив людину, створив умову, не особисто. А тут виходить, хто помер за те, що ти зробив, і збалансується, як раніше було. Ворог прийшов, вбився, ти його вбив, отримав задоволення і збалансувала система. Так і тут, щоб ця система збалансувалася. Що фактично оці всі олігархи, людиноподібні істоти, щоб вони енергетично з'єдналися з тими енергіями тих людей, яких фактично вони знищили, ну, створивши умови. Фактично, це вже не система добро і зло. Тому що мені там казали, що це те ж саме. Воно не те ж саме. Це просто дається пропозиція на матрицю. Щоб непогано було згармонізувати, щоб не було перекоса. Тому що, розумієте, треба ж думати і про їхніх нащадків, якщо вони можуть скоригувати своє ДНК. Бо зараз вони навпаки, вони зацікавлені, їм подобається. А так, коли піде усвідомлення, хай онуків. Онуки можуть залишитися. Бо ДНК вони самі можуть виправити. Ну, хто не виправить, то фактично на рівні ДНК вони теж не потрібні. Що фактично матриця прибрала, ну, оцей непотріб, який дестабілізує простір. Те саме стосується і оцих рускодумаючих, які, живучи в Україну, хочуть руського міра тут. Вони дестабілізують простір. І поки вони не будуть сприймати цей простір як рідний, тільки рідний з рідною мовою цього простору, а не те, що там, то хочу, то й ворочу, як вони кажуть. Я русський, що хочу, то й ворочу. Вони не потрібні, тому що вони не дають застабілізувати ситуацію. Вони не дають згармонізувати цей простір. Відповідно, слідуюча пропозиція, щоб оці, які створюють штучний простір чужий на цій землі, щоб їх просто видавило. Ну, це пропозиція на матрицю.
Знову ж, тут нема системи добро і зло. Тобі не подобається цей простір? Їдь туди, де подобається тобі. Тебе ніхто не тримає. І те, що ти хочеш тут створити чуже, штучне, негативне, так воно нікому не потрібно. Кожен народ повинен жити на своїм Богом даній землі, казали пращури. Воно ж не просто було. Виходить, коли ти в резонансі з природою, тобі приходить інформація, і в тебе відбувається реалізація тебе як людини по народженню. А коли ти в штучному просторі живеш, воно ж блокує. Так що тут дуже серйозні моменти зараз відбуваються, спробуйте це замислитися. Те, що олігархів, то фактично ті, кого вони вбили, щоб вони з ними якби розібрались, хоч їх давно немає. Якби. У тих душ, які втратили тіла, в них немає системи добро і зло. Але думки ці прописалися емоційні. І якраз це набагато страшніше, бо мені там під анонсом писали, що там треба шкіру заживо зідрати, а нащадків вислати з України. Та воно ж нічого не дасть. Тому що то була стара система. Да, якщо подивитися на тих, дехто згнив заживо. Ну, пам'ятаєте, була така Раїса Горбачова. Да, вона довго не жила, вона згнила заживо, ну, як приклад. В першу чергу тому ж Горбачову. Ти раді неї почав вбивати десятки мільйонів людей, ну і що, і де вона? Другий приклад, наприклад, той же албанець Ругова, який на Балканах запустив те кровопролиття. Він теж заживо згнив від раку. Але таких випадків небагато. Більше навпаки, вони існують, і ті прокльони, що люди посилають, їх тільки підтримують. Тобто людям треба збагнути і треба прибрати цей негатив. Так що пробуйте. Серед ваших рідних хтось в 90-ті помер. У мене, наприклад, мій батько помер в 96-му році від раку. Він 40 років був на виїзних при цьому трудному інституті. Він дуже багато що зробив для цього інституту, ну, на ВПК працювали. Там було унікальне обладнання, якого не було більш ніде в Союзі. Тому що були навчання ОКАН і при пірнанні підводні човни втратили антени. І поставили питання, щоб зробити такі антени, щоб вони не ламалися. І це завдання доручили моєму батькові. Він зробив антени підлітського профіля, які не ламалися, їх можна було в кільце загнути. Але для цього треба було обладнання. От була зроблена на заводі, в інституті був завод ще дослідний, камера атмосфера 8, 300-кубова. В цій камері вони заповнювалися аргоном, було два невеличких стана, прокатний, волочильний, де сплавів робили труби за середовищем. Робітники були в скафандрах. Це все порізали металолом. Ну, ще був стан ХПТК-75, на яких катати можна було навіть стволи для ПКТ з патронником крутим. Теж металом пішло все. Ну, це практично те, що батько створював за 40 років, ну, менше, тому що розвал вже пішов. На його очах все руйнувалося. Відповідно, зміст життя він втратив. І пішла самоліквідація через рак. Ви можете згадати своїх родичів, кого інфаркт, кого інсульт був. І за те, що те, чим вони займалися, воно було зруйновано. Це для того, щоб ви їх згадали і щоб простимулювали оцей процес, щоб оці вбивці оці думки відчули. Так, да, воно повинно було так бути. Бо треба було зробити відбір серед людей, і треба було і зруйнувати, щоб допекти людей, створити умови, що де розділення йшло, де людина, а де нечисть, як в 90-х. Хтось чесно продовжив жити, ну а хто почав за рахунок інших. Це потрібно було до відбору, щоб прийти до цього моменту, що ми маємо зараз.
підібрати, а де ще такі люди? Хто повинен залишитися? Ну, оцю всю нечить прибрати. Оцим мисленням обрано народу. І всі інші ці перекоси, які штучно створили жерці. Ця нечість не потрібна. Так що воно було потрібно те, тому і було дозволено. Але ці програми треба позакривати. Як я казав, кристалізація матриці, що ці якби пустоти, ну, ці віртуальні частини, які не були завершені, щоб вони зараз завершились. От вбивця вбив, ну хай той же кучма, умовно, я багато не буду брати. От він мільйон вбив, от треба закрити, щоб не було цього перекосу. Звісно, цей мільйон убитих, він якісь думки може вважати не мільйон. Але воно вже об'єднається і збалансується система. Вже не буде ніякого нацистичного перекосу, тому що вбиті і вбивця гармонізувалися. Тому що вбиті вони в світі непроявленому, там нема системи добро і зло. Ну, а цей ще існуючий вбивця, пішно неспокійно, може тоді піти. І далі вже не знаходиться серед живих, ну і не провокувати їх на інші дії, які люди бажають жити так, як він. Отримати все на халяву за рахунок лохів. І казати, що нічого особисто, просто бізнес. Так що подумайте. Давайте пропозиції на матрицю. Ну, як воно вам прийде. Я два напрямки вам сказав. Перше, олігархи, думки вбитих ними людей. А друге, ті, хто живуть на цій землі, але не хочуть її змінити. Хочуть зробити з неї руський мір. Хоча їм подобається. Це наша рідна земля. Щоб вони або усвідомили, хто вони. Якщо ви рідна земля, то ви українці. Чомусь ті іноземці, які, ну, мені там розповідали, жінка в Чехію попала ще в війну, вона повністю вивчила історію Чехії, вивчила мову. І вона сприймає Чехію як свою рідну землю. І розмовляє, розуміло, на чеській мові. Вона не нав'язує своє. Хоч вона молодою попала в війну, з України попала. Але вона не створює там український мір Чехії. Вона на тій землі веде себе так, як і ті. А у нас чомусь роблять якийсь мір чужий. Зараз ще він починає з англійським сюди лізти. Там євреї хочуть переселитися. У нас я в Варусі, пам'ятаю, як відкрили. Брали тільки на касу ті, хто знають три мови. Іврит, англійську і українську, ну, російську, чотири мови. Інших не брали. Так це коли тільки відкривали, не знаю, більше 10 років тому. Вже тоді почали готуватися. Ну, якщо ви не хочете, щоб Україна була ваша рідна земля, то ви ж думками свою землю створюєте цей простір. Якщо ви цього не робите, євреї будуть свій простір, Росія буде свій простір створювати, англосакси – свій простір. Вам тут місця не буде. Так що думайте, мабуть, достатньо. Всього найкращого.